Якщо ми говоримо з точки зору психології, цей момент прощення, наскільки він важливий для людини або для цілої нації? Ми змушені будемо. Відповідальність ніколи не буває про минуле. Відповідальність – це завжди про майбутнє. Як українка, я вважаю, що для української держави вкрай важливо кримсько-татарський Крим. Коли Європа була юна і прекрасна, вона була в Криму. Що ви маєте на увазі, коли ви говорите кримсько-татарський Крим? Це кримсько-татарська національна територіальна автономія? Да, безумовно, це автономія. Ми бачимо ці приклади. Причому автономія не республіка, не дай Боже. От цього не треба. Я знаю, що ви подолали цю хворобу. І якщо можна, щоб ви поділились своїм досвідом з дівчатами. Емоційний стан, стреси і все проче підвищують ризики розвитку таких хвороб, як онкологія. Наша імунна система може дуже легко знищити ракову пухлину. Салям алейкум, вітаю! Це проєкт «Обличчя вільного Криму». І, як завжди, хочу вас попросити, аби ви підтримали нас коментарем, вподобайкою і обов'язково підписались на канал Криммедіа. Сьогоднішня моя гостя – психологиня і журналістка Лариса Волошина. Вітаю, салям алейкум. Вітаю, алейкум салям. Дуже дякую вам за те, що ви погодились на цю розмову. Дивилася YouTube і намагалася знайти щось особисто про вас, але так і не знайшла. І вирішила, що, напевно, я хочу сама поговорити з вами про вас, про ваше життя і ваш шлях. Якщо б я вас попросила для нашого, ми будемо вас титрувати, залишити або психологиня, або журналістка, що би залишили ви? Психологиня. Що для вас з цього робота, а що хобі? Справа в тому, що психологія, а я займаюся психоаналізом, це глибинна психологія, вона якраз про, в тому числі і політичний аналіз. Тому що якщо ми подивимося на фундаментальні роботи класиків, психологів, таких як Ерік Фром, таких як Юнг, таких як теж сама Еді Тегер або Віктор Франкл, вони всі психологи. Насправді, програму денацифікації переможеної Німеччини розробляв Юнг разом з Карлом Ясперсеном, теж психологом. Тому психологія глибинна дуже близька до психології мас, і вивчення, що відбувається з суспільством, як раптом людство час від часу народжує щось жахливе, щось злочинне, що веде до світових війн, геноцидів і трагедій, тому що за всім цим стоять люди, стоять суспільства. Цим займаються саме психологи. Тому для мене робота з журналістом – це просто таке продовження, яким я ділюся своїми знаннями з масової психології, з глибинної психології. Я пояснюю ці процеси і роблю це в публічній сфері. Як ви тоді потрапили в журналістику? Ось це цікава історія. Це було після виїзду з Криму. Я товаришувала з Віталієм Портніковим. Це людина фундаментальна для мене. І так сталося, що коли почалося захоплення Криму, коли до ще так званого референдуму, я зрозуміла, що мені треба виїжджати, тому що я була на Майдані, приїжджала постійно. Очевидно, що такі люди були небажані в Криму, який в той момент окуповувався. І було очевидно, що мені треба виїхати, що якщо Крим окупується, я не можу там залишатися. Не тільки тому, що я боялася за свою безпеку. Це передбачалося, але для мене тоді я ще не знала про рівень репресій, який буде. Я усвідомлювала, що репресії будуть. І що умовою для мешканців Криму буде мовчання і лояльність. Більше того, я на той момент вважала, що Росія, перше, що вона почне робити, це знищувати кримських татар, намагатися розбити їх політичну суб'єктність, тому що кримські татари були вагомою спільнотою, і вони будуть намагатися проводити репресії проти кримських татар як спільноти, як певної групи, яка є для них критично небезпечною. А я не належу до цієї групи. Відповідно, я подумала, а що я буду робити? Я буду мовчати, робити вигляд, що мене це не влаштовує, але в серці я за Україну? Я так не зможу. Я не зможу бути так.
примкнути мовчки, будучи незгодною, до так званої слов'янської більшості, а виступити на захист, наразити себе на небезпеку, в мене недостатньо сміливості, і я не бачила в цьому сенсу робити якісь заяви, займатися активізмом на окупованій території. І тому я зрозуміла, що мені треба виїжджати. І от коли я виїхала, саме Віталій Портніков мені дуже допоміг, тому що вони разом з Миколою Княжицьким, вони просто дали мені роботу редактора на ленті. Всі, хто працювали в медіа, знають, що це таке. Ти сидиш, і твоя задача, моя задача була ставити тексти цікавих дописувачів, такі особисті колонки цікавих людей. Я їх вишукувала, просила їх писати для нас, ставила їх колонки, перепощувала їх соціальні мережі, якщо в них були цікаві патріотичні досвіди. Потім я зрозуміла, що потрібен якийсь ексклюзив, почала брати в них інтерв'ю, розшифровувати його і ставити на сайті Еспресо ТВ. І таким чином в якийсь момент виявилося, що я журналістка. Ну і тому от воно так сталося. Тобто це другорядне. Давайте розбиратися з самого початку. Ви народилися в Вінницькій області чи в Вінниці? Я народилася в Вінниці, і незадовго до мого народження батьки приїхали, батько служив, він був офіцер, він служив у Франкфурті на Майні, це територія Народної Демократичної Республіки, тобто та частина, яка була окупована радянськими військами, він там служив, і він незадовго до того почалася афганська війна, і очевидно було, що військових починають відправляти туди, і це була його реакція, він пішов в запас. І вони з мамою повернулися з Німеччини. Тобто цей вибір був тоді зроблений ними, як небажання воювати в загарбницькій війні. І от мама приїхала, і за кілька місяців вже народилася я в Вінниці. Як ви потрапили в Крим? У нас була дача в Криму. Мій дідусь був військовий, він був одним. Моя мама народилася в Капустяному Ярі, мій дідусь був, він відкривав Капустін Яр. Тому от коли оцей полігон робився, перший ядерний полігон Радянського Союзу, він якраз був офіцером, який займався його відкриттям. Тому коли нас на Київ постійно йдуть погрози якогось орешника, я розумію, що у Господа Бога дуже цікаве почуття гумору. Тобто це так дивно просто для мене, як коло замкнулося. Тобто Крим для вас з самого дитинства це не щось таке? Ні, у нас була дача в Коктебелі, і ми постійно туди приїжджали. А очевидно, що Коктебель – це така напів-арт-тусовка. Угу. Це люди, які, це ті самі незгодні, які між собою вони говорять, вони ведуть розмови, але вони не спроможні на певні дії. Тому з самого дитинства я була в цих колах, і я чула розмови, тобто я бачила все це, розмову про Сахаров, мені все це було відомо. І я якось з дитинства читала. І це теж таке дивне дуже було, коли одночасно ти читаєш якийсь самиздат політичний, там в 5 чи 6 класі, за ніч треба прочитати, бо мамі віддавати цю книжку. І одночасно в тебе якась Блаватська, якийсь Реріх, тобто така суміш всього подряд, от всього цього. І я в цьому виховувалася. У всьому цьому російська література, культура, чи вона була присутня в вашому дитинстві? Очевидно, вона була основною. І я в той момент, я просто потім вже, коли я остаточно переїхала в Київ після окупації Криму і стикнулася впряму з українськими культурними діячами, я усвідомила таку глибинну різницю. Тому що, спілкуючись з діячами культури Радянського Союзу, такої російської культури, наприклад, великим другом і навіть там ледь не родичем мого батька був Михайло Казаков, той, який відомий актор Радянського Союзу. У нас в домі була ціла купа діячів культури, журналістики, і я постійно, там, церковників, і я все це бачила. І очевидно, що як дитина, як потім підліток, знаходячись в цих колах, літо приїжджають люди, всі сидять під айвою, всі п'ють вино, їдять м'ясо і розмовляють про високе. І я от була занурена в все це. А коли я приїхала сюди, я зрозуміла, про що на міждособойчиках розмовляють українські діячі культури, я була вражена. Бо мені стало зрозуміло, що тут щось таке здорове, глибинне,
щось таке з гатунку Греції, грецької культури, тобто дуже таке первородне і фундаментальне. А те, що я бачила там, це таке, я назвала це вирожденці, тобто страждання про нещасну долю і власне безсилля. Всі ці їх чіткі і гострі слова завжди були про власне безсилля, несправедливий світ, в якому творча, розумна людина може тільки страждати, і це страждання, як печію, видавати назовні. А тут несправедливість світу, завжди за нею йшов висновок у будь-якому культурному творі боротьби. Боротьби, свободи, свободи як цінності. І я коли це побачила, для мене це стало таким відкриттям, наче Атлантида повстала. І з тих пір я просто в захваті тут перечитала, занурилася все підряд. Мені дуже подобається і Леся Українка, ну це щось просто неймовірне. Той самий Хвильовий, ну його, оце «Я романтика», ну слухайте, ну це Кам'ю, це просто неймовірно. Так. Я думаю, Боже, яка краса! І от для мене, от в чому суть, що радянська освіта, Вінниця – це все ж таки Україна. Це не Крим, де української культури не було. Це прямо українська культура, українська школа. Але я не відчувала там оцієї потуги Шевченко, Кобилянської, там, Марко Вовчок, Лесі Українки. Я вчила все це. Але не було цього усвідомлення, цієї краси і місії. І тільки потім, вже після того, як я побачила п'яну матрасню на вулицях Криму, для мене відкрилася глибина і сила української культури і українського народу. Я вас тоді попрошу, напевно, як психолога розказати, що це відбувалося, да? В тому числі і зі мною. От зараз вже постфактум аналізуючи все це, ми розуміємо різницю між українською тією ж культурою, літературою. Да? От зараз ви сказали про те, що є велика різниця між тим, як спілкуються культурні діячі там, України і Росії. Але чому так багато років нам Толстой, Чехов здавалися неймовірними геніями? Це залежить, це в принципі відлуння світогляду західного. Тому що тут треба розуміти, що з точки зору психології світогляд, ми використовуємо цей термін дуже часто, але світогляд, він має чіткі ознаки. Це такий певний конструкт, який складає нашу особистість і який обумовлює, як ми реагуємо на світ. Світогляд – це і філософська категорія в тому числі. І якби його можна умовно поділити, світогляд людини будь-якої, на три таких прошарки. Да? Перше – це, його називають, це відповідь на питання «як я є». Не хто я є, а як я є. Це те, як, чомусь я якось вирізняю, що це є реальність, а це є ілюзія. У мене є свій досвід, я читала якісь книжки, я виховувалася в якомусь середовищі, щось я проживала, про щось рефлексувала. І саме тому, коли мені говорять, слухай, там за рогом там людина, в неї вона, значить, одержима, в ній сущності. Чомусь я вирішу, що це ілюзія. Які сущності? Я їх бачу. Або, наприклад, тролейбус з бандерівцями отут за рогом приїхав українізувати. Хтось подумає, це який тролейбус, це ілюзія. Тобі здається. А хтось каже, Боже, точно тролейбус з ілюзіями, сущності. Чому один вирізняє, як я вирізняю, на якій підставі в своєму досвіді, і не тільки в своєму, а в колективному досвіді інших. Я вирізняю, що це реальність, а це ілюзія. Другий прошарок світогляду – це те, як я розрізняю, це відповідь на питання, це в принципі такий етимологічний такий прошарок, як я знаю. Це як я вирізняю правду і брехню. Хтось читає, увага, в ТЦК знайдені катівні в підвалах, хлопців катують місяцями. І хтось читає і думає, брехня. Російська пропаганда. Які катівні, в якому ТЦК? А хтось, Боже, так воно і є. Чому? От як люди відрізняють? Це не питання знань. Це питання, і від того, як я це відрізнила, від цього залежить, як я сприймаю далі інформацію, куди я йду, які рішення я приймаю. Третій прошарок – це фактично такий, це ком'юніті, це контакт, як я встановлюю відносини. Це як я комунікую. Це те, як я відрізняю зло від добра.
Насправді, якщо я чітко маркую, що оце є зло, я ніколи не буду з ним комунікувати. Якщо ми чуємо, а як донести до росіян, що вони чинять геноцид? Якщо ви хочете поговорити з ними і донести, то сам факт того, що вони роблять, для вас чомусь в вашому світогляді не є одностайним злом. Чомусь ви вважаєте, що не все так однозначно. Шукайте відповідь собі, бо якщо ви будете маркувати ці дії як зло, як злочин, ви ніколи не будете про це говорити. Так от, якщо ми подивимося на Раскольнікова з точки зору світогляду, він про що? Є Раскольніков, він вбив старушку. Це ж злочин і кара. А в чому кара? Він поступово усвідомлював свій злочин. І коли він усвідомив, він пішов і покаявся. От в цьому кара. Кара в тому, щоб до нього якось це було донесено, і він покаявся. Для Заходу зараз ця концепція дуже зрозуміла. Якось донести, домовитися з Путіним, донести йому, що він руйнує Росію, донести росіянам, що вони роблять щось погане. Треба їм донести. Так. І в цьому буде торжество добра. Що таке первинне? Що в нас є? Є злочин. Ми воїни добра. Ми маємо покарати злочинця, припинити злочин. Це насправді те, що було притаманне тому ж Рейгану. Коли Рейган почав говорити про те, що він назвав Радянський Союз імперією зла, він же не просто, це ж не просто слова, він обґрунтував. В той момент в Сполучених Штатах був дуже великий страх ядерної війни, люди копали собі бомбосховища, вони робили запаси, щоб пережити ядерну зиму, вони щиро вважали, що Радянський Союз здатен. І Радянський Союз дійсно був теоретично, технічно здатен. І от приходить Рейган і каже, ми християнська нація, з нами Бог. Ми захищаємо добро, а вони імперія зла. Бог ніколи не допустить перемоги зла, тому я не боюся. І таким чином він розбив цю гарадушку за 2 роки. Він сперся на християнську релігію. Будь-яка релігія проголошує торжество добра над злом і проголошує боротьбу добра зі злом. Ніякі янголи в останній битві, я розумію, що для мусульман це дивне, але цікаве, що є поняття апокаліпсису як останньої битви. Це ж апокаліпсис – це не катастрофа в християнській релігії, це остання битва, після якої наступає Царствие Небесне, Царство Боже. І в чому суть цієї битви? Янголи дадуть бій демонам і переможуть. І переможуть зло. Вони не вмовлять, не підпишуть мирний договір, не домовляться посередині. Тобто будь-яка, і це було дуже цікаво, що якраз коли вся західна ідея про заборону рабства, про біль про права, вона вся ґрунтувалася на понятті оцих фундаментальних християнських цінностей про добро і зло. І, до речі, Америка як країна була створена тими, хто знехтував поняттям білю про права і хартії про права і приїхав в новий світ будувати рабське суспільство. В Європі цього вже не було. Так, там було складно, там був капіталізм, все зрозуміло, але тим не менш в Європі рабство не було притаманне. Вже ні. І тому оце поняття добра і зла, воно було важливе. Тому зараз ми бачимо, що сучасний світ хоче домовлятися, хоче побачити, як торжество добра – це коли зло усвідомило і розкаялось. Ми бачимо це в їх масовій культурі, в купі фільмів, в купі книг. Ну і тому їм заходить Достоєвський. Тому ми їм як щось первинне, щось глибинне не заходимо, бо ми хочемо покарання. А чи ми достатньо порефлексували на цю тему, щоб, бо якщо можна про цілу націю говорити, що вона емпатична, то мені здається, що якраз цей образ Раскольнікова, який поступово розумів, що він скоїв злочин, і він кається, і врешті-решт він приходить, і оце покаяння. Колись росіяни, вони вже це роблять там в Європі, умовно, вони скажуть, що ми каємося, ми просто не винні, зрозумійте, що 140 мільйонів не може бути. Вони це і говорять. Так, вони це і говорять. Пройде декілька років,
Де гарантія того, що українці не забудуть і не простять цю війну? Ну, ми маємо простити. Без цього неможливо, без цього неможливо рухатися вперед. От в чому суть. Ми розуміємо, які жахливі війни були між Німеччиною і Францією. Ну, все закінчено. Поляки, німці, все закінчено. Да, нещодавно. Тобто, якщо ми не пробачимо в якийсь момент, не відпустимо це, ми не зможемо рухатися далі. Ми перетворимося, в нас почнеться саморуйнація. В чому суть? Це притаманне багатьом близькосхідним народам, які не можуть вийти з власного болю. І вони цим болем, до речі, росіян теж саме, в них уявний біль. Але вони постійно його презентують. Ви нас там накололи, як Путін каже, надулі. Да? До цього уявного болю, але тим не менш від того, що він уявний вигаданий, це не означає, що він реальний. Люди відчувають це приниження. До нього апелює зараз Трамп, коли говорить, що Європа нами користається, вона поводиться з нами погано, бо вона нами користається. От всі тобто, якщо ти не можеш це відпустити, ти фактично приречений на повторення, на знову жахіття. Так от, ми змушені будемо. І якщо ми говоримо з точки зору психології, оцей момент прощення, наскільки він важливий для людини або для цілої нації? Розумієте, прощення, взагалі як конструкт психологічний, це дуже важливо. Багато школ психології говорять про необхідність прощення, але є чітке розуміння, що це. В психології прощення – це певний процес, певної внутрішньої роботи, який означає власну відповідальність. І тут треба, це найцікавіше. Люди часто плутають відповідальність і провину. Умовно. Якщо зі мною так сталося, я сама винна, я беру на себе відповідальність. Я ж сама винна, я ж сама влізла, я ж сама дозволила. Я винна, я беру на себе відповідальність. Так от ні. Відповідальність ніколи не буває про минуле. Відповідальність – це завжди про майбутнє. Є такий, як книжка називається, Мейсон її написав, не пам'ятаю ім'я автора, але прізвище Мейсон, це точно, «Тонке мистецтво пофігізму». І вона забавна, і мені там дуже подобається, як він описує відповідальність, як він пояснює різницю між відповідальністю і провиною. Він каже, уявіть собі, що ви поспішаєте на роботу, і ви вже запізнюєтесь, ви хапаєте каву, ви хапаєте портфель, ви вискакуєте за двері, а у вас на порозі лежить немовля. В кошику живе, нормальне, гугукає. Це не ваше немовля. Ви не маєте ніякого відношення до його появи на світ. Ви не маєте ніякого відношення до його появи на вашому порозі. Це не ваше немовля. Не ви винні, що воно опинилося тут. Але з тих пір, як ви його побачили, все, що з ним буде відбуватися далі, це ваша відповідальність. Ви можете переступити через нього і побігти далі, бо ви запізнюєтесь на роботу. Ви можете підсунути його ногою до сусідньої двері. Ви можете згодувати його навіть своєму підбулю, ніхто ж не дізнається, що воно тут. А ви можете зупинитися, подзвонити в служби, подзвонити начальнику, сказати, що ви не прийдете, влаштувати дитину в притулок, і таке інше. Ваша відповідальність, що буде відбуватися з немовлям після того, як ви його побачили. Так от, відповідальність – це не те, з чим я винна, чому я в цій точці своєї кризи. Моя відповідальність про те, що я буду робити після того, як я усвідомила, що я в цій точці. І от саме виходячи з цього, прощення має пряме відношення до цієї відповідальності. Коли я не ідеалізую того, кого я прощаю, не вони ж нещасні, бо в них путінізм. Не вони задурені пропагандою, тому вони не винні. Що я роблю? Я граюся з поняттям вина, провина, відсутність провини. Я намагаюся їх виправдати, ідеалізувати, бо я не можу пробачити таких росіян, як вони є. От такі. А я мушу саме це, я мушу усвідомлювати, хто вони. Я мушу усвідомлювати, які вони. І моє пробачення означає відпустити, відступитися від будь-яких спроб налагодити з ними щось. І моя відповідальність за те, чи зможуть вони ще раз зробити зі мною те саме. От якщо вони зможуть ще раз,
це буде моя провина. Коли ти пробачаєш, ти маєш пробачити реального, а не ідеалізованого. Бо інакше, якщо ти його ідеалізуєш і виправдаєш, то єдиний винний то будеш тільки ти. Бо погано думав про хорошу нещасну людину. В результаті не став на бік, не війшов в положення. Це те, що відбувається зараз з західним суспільством. Вони намагаються війти в положення росіян. Так. І тому в результаті винні вони. Тому вони приходять до думки, це ж ми винні. Це ж ми налякали їх НАТО. Це, це з ними, це невідповідальність. Я не хочу думати, чи є вони хороші, чи є вони погані. Я просто хочу, щоб... Розумієте? Да. Я просто хочу, щоб їх не було в моїй країні, так. І щоб вони не несли горе людям, які живуть зі мною. Щоб вони були неспроможні. Насправді я з вами погоджуюсь, мені навіть байдуже, чи хочуть вони причинити нам біль. Чи хочуть вони нас завоювати, чи не хочуть. Мені взагалі фіолетово. Головне, щоб вони не мали на це можливості. В цьому моя відповідальність. А що вони там собі хочуть, що вони там собі думають? Не цікаво. Вони можуть залишатися в своїх імперських фантазіях скільки завгодно. Наша задача зробити так, щоб вони не могли їх зреалізувати. Отут я з вами погоджуюсь. І зверніть увагу, коли хороші росіяни говорять про невинність російського народу, одночасно вони не беруть на себе відповідальність як еліти про те, що ми, як еліти, як лідери думок, напевно, щось не догледіли. Напевно, що отут вони з себе знімають відповідальність повністю. Ну і користуючись нагодою, хочу подякувати подкастерній Київ, яка знаходиться в самому центрі міста. Дякую за те, що надали нам таку чудову локацію для цих зйомок. Ну і хочу підкреслити, що подкастерна працює і в повітряну тривогу, адже знаходиться в підвальному приміщенні. Чи ви слідкуєте за російською журналістикою? І на ваш погляд, чи ми не те, що програємо, чи ми в чомусь поступаємось їм в інформаційній, скажімо, війні? В них є велика, добре структурована машина інформаційна, яка дуже вдало працює. Умовно кажучи, ми насправді, вся наша контрпропаганда і вся наша інформаційна робота назовні і всередині є, в принципі, продуктом російської інформаційної маніпуляції. Я поясню. Ми зациклилися на стопфейках. Ми зациклилися на ідеї, що нам треба доносити правду один до одного і назовні. І це, мовляв, шлях до успіху. Нам потрібно багато грошей, щоб доносити правду назовні. І це шлях до успіху. Але це не так. Росіяни працюють взагалі не так. Це не питання правди, це питання тлумачення правди. І тому в даному випадку, умовно кажучи, вони працюють структурно з точки зору психології. Вони знаходять слабкі міста, вони знаходять ключові реперні точки, вони тиснуть на них. Це не завжди. Ми бачимо, як добровільними помічниками російської пропаганди стають люди, які є абсолютно проукраїнськими. Вони на боці України, навіть Трамп, коли він говорить, я хочу припинити цю війну. Я хочу допомогти цим людям, цим хлопцям і дівчатам, щоб вони не гинули. Але що він робить від цього бажання? Тому що суть того, що пропаганда не є сама по собі, ми маємо це розуміти, що пропаганда, по-перше, пропаганда завжди працює тільки в вільних суспільствах. В авторитарних і диктаторських суспільствах це не пропаганда. Якщо ми подивимося російський телевізор, це не пропаганда. Це промивка мізків, це абсолютно інше. Тобі з екрану, з телевізора оголошують, як ти маєш думати сьогодні, яка лінія партії. Якщо ти не будеш так думати, щиро в це вірити, ти загинеш. От і все. Тебе ні на що не вмовляють, тобі оголошують, яка є реальність сьогодні. Тому що люди так думають, ми бачимо це по інтерв'ю того ж Золкіна, коли він говорить з родичами в Росії, і він їх щось питає, а вони кажуть, ну що ви від мене хочете? Що ви хочете, щоб я вам сказав? Вони всі говорять тезами російського телебачення, і він намагається їх логічно вивести на те, що реальність інша, а ця людина йому прямо каже, я не можу так думати, я не можу в це вірити, я не приховую правду, я не бачу ту правду, яку ти зараз намагаєшся мені показати. Мій світ такий, і саме тому я живий. Все.
Тобто от це вони показують. Тобі формують реальність, тобі розказують, яка вона сьогодні є. Пропаганда діє тільки в вільних суспільствах. Це певний набір. І діє дуже хороша робота Жака Ellul, так і називається «Пропаганда». Він вважається, це французький соціальний психолог, він вважається основоположником оцієї психології масової комунікації. До речі, Жака Ellul проходять в МГУ. В них цілий рік іде курс його пропаганди. Як він її описує? Він каже, що пропаганда впливає на вільне суспільство, де є вибір між інформацією, де є право думати і мати точку зору. По-друге, як вона працює? Інструментарієм пропаганди є не брехня. Брехня – це наслідок. Пропаганда ніколи не бреше. Вона не бреше. Вона бере реальний факт, тому що цей факт можна перевірити. Пропаганда займається тлумаченням реального факту. І як вона його тлумачить? За допомогою чого? Її інструментарієм є інформаційні ілюзії. І Жак Ellul прекрасно описує з прикладами 12 ілюзій, одна з яких – ілюзія контролю, коли суспільство вчать, що воно може проконтролювати владу. Не може. Брехня. І коли воно займається цим контролем, воно входить в пропаганду. Що суспільство може проконтролювати, наприклад, правду. Не може. Брехня. А тепер давайте подумаємо, чим ми займаємося. Ми кажемо, а давайте ми будемо вчити людей фактчекінгу. Давайте. Людина відкриває біле медіа «Українська правда» і читає, що ТЦК побили і проламали череп лаборанту кафедри ядерної фізики Львівського національного університету, в якому немає такої кафедри. Давайте займатися фактчекінгом. Що має зробити громадянин, який читає цю новину на білому медіа? Подзвонити в ЛНУ, спитати, у вас є така кафедра, є такий лаборант? От що конкретно я, як споживач? Да, добре, я не читаю телеграм-каналів. Ви маєте перевіряти правду. Тобто я йду на роботу, в мене є робота, я займаюся дітьми, я варю борщ, я відкриваю газету, найвпливовіше національне видання, і починаю моніторити новину, яку вони поставили в стрічку. Або, наприклад, новина, якщо ми не підпишемо мирний договір до літа, це у нас буде крах держави, українська правда. Ну от, так виглядають новини на телеграм-каналах. Що я маю зробити? Добре, я як медійниця думаю, що це за таке. Іду на «Українську правду» і не бачу там цієї новини. Починаю шукати, де воно взялося. Знаходжу якусь статтю, в якій наводиться, вона взагалі не так називається. В неї, тобто я розумію, я бачу інформаційну маніпуляцію. Я оцінюю, окей, я медійниця. А що має робити людина, яка читає в телеграм-каналі «Україні капець к лету», іде на «Українську правду», є посилання на «Українську правду», вона заходить, вона читає статтю, там дійсно це написано. Це написано як пряма мова неназваного нардепа. Вона, правда, от ж. От це ілюзія. І от цими ілюзіями, що ти можеш проконтролювати як владу, як вона витрачає гроші або приймає рішення, не можеш. Ти можеш проконтролювати тільки поле право. Я громадянин, моє право порушено чи ні? Як запобігати цьому? Є дуже прості, знову ж таки, класичні способи, що таке є громадянин. Пам'ятаєте американське кіно? Я знаю свої права. Коли я розумію, що в мене є право і воно зараз порушене, значить щось не так. Значить, держава стає поліцейською. Якщо я думаю, що моє право порушено, а насправді це не є моїм правом. Наприклад, я маю право не служити в армії, бо не всі народжені до війни, це не є твоє право. Право чітко написано в Конституції, там права, обов'язки, там все є. Якщо я вважаю, що це некрасиво, у когось велика зарплата, і це корупція, ні, це не корупція. Велика зарплата не є корупція, це просто велика зарплата. Воно по закону чи ні? От ми побачили, що рівень сприйняття корупції в країні – це ж дуже цікаве дослідження, яке опублікували західні медіа. Вони робили зараз дослідження по рівень сприйняття корупції. І от американські експерти говорять про сприйняття корупції в Україні. Жахливо. Капець просто, катастрофа. Її ще нема, взагалі, країни на світі.
нам говорять американські експерти, коли їх питають, а на базі чого ви так вирішили? Ну, вони так вирішили, вони взагалі навіть не в Україні. Ну, на базі скандалів, Міністерства оборони, закупівлі, яйця по 17. А потім, і тут же ми бачимо заяву НАБУ, і заяву якраз незалежних експертів, міжнародних і аудиторів, які говорять, що до 90% хайпу корупційного в українських медіа за ними нема складу злочину. Так де реальність? Хайп про корупцію? Чи корупція в хайпі? Ну, пам'ятаємо до світогляду, так? Да? Що для мене є? Як я відрізняю реальність від ілюзії? Для мене корупція – це крики про корупцію чи злочин про корупцію? Є закон, закон трактує чітко, що оця дія є корупційною, і я бачу наявність цієї дії в цьому факті. Тоді я кажу, це корупція. Або наявності корупції в цьому факті нема, але він мені не подобається, і якийсь хороший Шабунін сказав, що це корупція. Ну, тобто, розумієте, це мій світогляд. Ви питаєте, як? Підвищувати, укріплювати свій світогляд, повертатися до істоків, законів, права, розуміння і поняття добра і зла, правильного, неправильного. І тоді ми будемо захищені. Тоді станом на зараз роль, місце, якщо хочете, відповідальність українського журналіста в цій війні? Вона записана в міжнародних стандартах журналістики. До речі, є кодекс Міжнародної федерації журналістики, де першим пунктом говориться про те, що журналіст має бути вище політики і стояти на захисті закону і права. І коли журналісти плювати хотіли на право, в мене виникає питання. Я коли читаю ваш Фейсбук, або коли я дивлюсь етери, які проводите ви, я відчуваю величезну емпатію, по-перше, до свого народу, і, по-друге, я відчуваю від Лариси Волошиної величезну любов до Криму. Ви вже сказали, що ви народились в Вінниці, у вас була в Криму дача, ви приїздили туди, а от коли ви остаточно вирішили, що ви будете в Криму, і чим ви там займалися? Я переїхала в 94-му році. Моя мама переїхала в Крим в 90-му, мені здається. І я була якраз в Криму, коли Горбачова закривали на Фаросі. Якраз в цей момент була в Криму у мами. Тому, в принципі, оцей весь період української незалежності, повернення кримських татар, я його спостерігала. Прямо безпосередньо вже там. Теж для мене було велике викриття, я взагалі не розуміла. Я не знала, що є якісь кримські татари. І це було так цікаво, коли ти починаєш співставляти свої дитячі уявлення, і в тебе нарешті починають складатися пазли. Звідки ці орнаменти? От тоді тобі все стає зрозуміло. Тобто ти розумієш, вау, так вони завжди тут були. І я завжди бачила їх присутність. Просто через те, що в Радянському Союзі я не знала, що є такий народ, і що він тут був. І тоді от ти знаходишся в Криму, ти приїжджаєш, відпочиваєш, всі ці Воронцовські дворці, все. Але ти бачиш то там, то тут ознаки такої, знаєте, як марево спадає, і правда проступає. І воно розховається. Світ тут точно був. І воно ховається. І потім, коли стало зрозуміло, тут раптом виявилося, що є якісь кримські татари, що вони були депортовані, що от вони повертаються. Це стало на свої місця, і це стало так органічно і правильно. А я люблю, коли органічно і правильно, я люблю гармонію. У мене був один з ефірів, з самого початку, як я виїхала в 2014 році з Криму, і ми були, мені здається, на Суспільному, і ще було УТ-1, воно називалося. Я пам'ятаю Ахтема Сейтаблаєва, і от тільки початок 2014 рік. І от там говориться, і тут хтось говорить про кримських татар, господарів Криму. І в мене виникло таке уявлення, така метафора, що не господарі, хранителі, охоронці. І я тоді це пояснила, кажу, уявіть собі, тобто з того, що я усвідомила, тобто мені от в той момент вони, господарі ж Криму, кримські татари, я думаю, це звучить якось не дуже, що господарі. Я кажу, хранителі. На території Криму сотнями років зберігалися унікальні культури, унікальні врядування. Ми бачили там міста-порти, тобто республіки.
ми бачили там кагани, ми бачили там народи, яких вже не було в Європі. Скрізь на європейському континенті йшли війни міжетнічні, міжрелігійні. А в межах Кримського ханства, того, що там було побудовано, це все зберігалося. І от ця культура, з одного боку, величезна культура, тобто кам'яні будови, тобто ми бачимо високий розвиток, а з іншого боку, багато нетронутої природи. Все так органічно. І от коли вони пішли, все зникло. І от їх повернення – це хранителі. Без них Крим рушиться, він руйнується. Це набагато більше. І от я коли це сказала, я пам'ятаю, що Ахтем аж отак от захопило, тому що оце треба розуміти, це роль. І що роблять росіяни? Вони намагаються робити вигляд, що вони господарювати, споживати. Кримські татари, вони дуже схожі були для мене, коли от ви говорите, що звідки оця любов. Для мене це, знаєте, як аватари в мультику «Аватар». Тобто, які висококультурна цивілізація, яка дуже органічно і природно живе з цим навколишнім дивом і зберігає його. При цьому забезпечують розвиток. Тому для мене це так важливо. Ну і друге, я, як українка, я вважаю, що для української держави вкрай важливо кримсько-татарський Крим, тому що він є запобіжником від імперського, від втягнення українців в імперський російський проєкт. Тому що, коли ми говоримо, що Україна споріднена з Європою, Україна – це Європа, і ми уявляємо Львів. Ні-ні-ні. Україна споріднена з Європою не через Львів. Вона споріднена з Європою через Крим. Тому що Калиска, Рим, Греція, коли Європа була юна і прекрасна, вона була в Криму. От такою. Оці ці греки, візантійці, от Україна от там, от з народження. Ми брати і сестри. Але саме по Криму, а не по Львову. Львів – це вже після. Що ви маєте на увазі, коли ви говорите кримсько-татарський Крим? Це кримсько-татарська національна територіальна автономія? Так, безумовно, це автономія. Ну, ми бачимо ці приклади. Причому автономія не республіка, не дай Боже. От цього не треба. А щось як у французів, префектури незалежні, тобто міста і все проче, де в кожному містечку, в кожному є доля кримсько-татарського голосу, де є загальне рішення. Тобто це автономія такому більш сучасному плані. Ми бачимо, та ж Гренландія. Тобто це врядування, да? Це щось таке, це така протодержавність, це вкрай важливо. Тому що це важливо для України з точки зору геополітики. Це важливо для Криму як для цього унікальної перлини, яка по-іншому не може розвиватися. І я вважаю, що це так. Це навіть не республіка. Кажуть, а як воно буде, парламент Криму? Не треба парламенту Криму. Треба союз незалежних міст. От в кожному з яких є пропорційно голос кримськотатарського народу. Це очевидно. Для мене це вкрай важливі речі, так. Да. Бо просто люди кажуть, що якщо в нас вже була автономія, от просто мені хочеться, щоб... Це була автономна республіка, це трохи інше. В чому різниця? Республіка передбачає республіканське правління. Тобто є містечко, наприклад, Феодосія або Ялта, або Судак. Але над ними головне республіканське правління, Кабінет міністрів Криму. А коли в тебе Феодосія, Ялта, Судак і все це... це міста, які мають свої громади, де є пропорційність, де є союз у цих громад, тобто якась така префектура. Це, до речі, ця ідея автономії такої класичної, да, вона, тобто не республіки, де над всіма цими містами Криму панує якась уявна структура. Республіка. Що це таке? Республіканські землі, республіканський бюджет. Ні, бюджет має бути загальнокримський, це трошки інше. І, безумовно, мова. Там має бути позитивна дискримінація на кримськотатарському. Ти не можеш бути чиновником, якщо ти не знаєш мови. Ти маєш її знати. Це так. От я не можу бути. Мій син може, він говорить кримськотатарською. Тобто, оці речі, це важливо. Більше того, я вважаю, що зараз
Не потім після війни. Тому що для мене, наприклад, кримсько-татарська автономія зараз в якомусь такому сучасному форматі, як Суомі, от щось таке, вона необхідна, тому що це робить неможливо подальший тиск Росії на колись примусити Україну відмовитися від Криму законодавчо. Ні, ну це неможливо зробити, бо це національна територіальна автономія, тобто не автономна республіка, а національна територіальна автономія, інший устрій. І без корінного народу вирішити питання про приналежність неможливо, а корінний народ визначився, бо він вписав в українську конституцію, це ж теж запобіжник. Що пропонував Меджліс? Що Меджліс, як представницький орган кримськотатарського народу, звертається до українського парламенту внести зміни в Конституцію України, не Криму, України, що Крим є національно-територіальною автономією кримськотатарського народу в межах реалізації права на самовизначення кримськотатарського народу. Тобто кримські татари, як корінний народ, що Україна визнала, проголошують, що вони самовизначилися в межах незалежної української держави, вони це хочуть вписати в українську конституцію, змінити яку може тільки Верховна Рада України. Ну що, який вам ще потрібен запобіжник? Ну що ще? Ну тобто це Верховна Рада України ніколи не зміни Конституцію Криму в Києві, Верховна Рада. Бо кримські кажуть, а раптом їх стане багато. Ну стане багато, але в Криму. Але Верховна Рада України ніколи не змінить. Навряд чи в Криму кримських татар стане більше, ніж 50, 60, 70 мільйонів українців по всій Україні, скільки ми там маємо бути років за 50. Пані Ларисо, в цьому блоці я з вами хочу поговорити про те, що насправді зараз, поки йде війна, люди говорять про вибори, які, ймовірно, от колись там стануться, і обговорюють це, да? Обговорюють мирні плани. Але дуже часто ми забуваємо, що ми просто люди, у війни є свої наслідки. І нещодавно я була на конференції, де відомі і передові українські лікарі якраз зачитували свої напрацювання стосовно раку шийки матки. І я була дуже здивована тим, як часто ми не задумуємося про те, що на війні зараз гинуть молоді люди репродуктивного віку, а тут в тилу вмирають жінки репродуктивного віку від якраз таки раку шийки матки. Або від будь-якого іншого раку. Якщо вам буде комфортно, я знаю, що ви подолали цю хворобу, і якщо можна, щоб ви поділились своїм досвідом з дівчатами і сказали, чому важливо дбати про своє здоров'я. Ну, для початку треба розуміти, що рак як хвороба, в медицині є навіть таке поняття онкопацієнт, ревматоїдний пацієнт. Є великі дослідження лонгітюдні, тобто які тривають по 30 років, які довели зв'язок, що певні емоційні стани людини, тобто властивість, наприклад, заперечувати гнів або дуже емоційно реагувати на ті чи інші негаразди, впливають на здатність нашої імунної системи пручатися тим чи іншим хворобам. І в медицині є таке поняття, називається, це новий напрямок медицини, психонейроімунологія. Тобто це розділ медицини, який вивчає людину як цілісний організм, не окремо моя нервова система, моя імунна система і мої фізіологічні хвороби чи здоров'я, а як от цілісне. І є купа доведених речей, що емоційний стан, стреси і все проче підвищують ризики розвитку таких хвороб, як онкологія. Тобто будь-який рак. Чому? Насправді рак, наша імунна система може дуже легко знищити ракову пухлину в початковій стадії. Їх виникає дуже багато щоденно. І імунна система з ними справляється, вона їх знищує. Тобто ці одна клітинка мутована, і вона прибирається. Але з якоїсь причини раптом виникають якісь обставини, коли ця мутована клітинка не знищується імунною системою. Імунна система починає її щитувати як частину організму і взрощувати. Фактично рак зрощує саме наше тіло. От в чому суть всього цього.
І тому, коли ми зараз знаходимося в стані емоційної скрути, тривоги, війни, катаклізму, рівень таких захворювань завжди виростає. Ми бачили з вами по наших родичах і знайомих в Криму після 2014 року величезна кількість в Криму людей, які там залишилися, ну просто тотальна. Цілі родини викошував рак. Ми бачили це по мешканцях окупованого Донбасу, по родичах, по переселенцях, які переїхали. От весь цей стрес в 2014 році, він викашував переселенців і мешканців окупованих територій, онкологія. Зараз це перекинулося вже на загальноукраїнський контекст, але для людей, які виїжджають за кордон, тобто ти чуєш, це настільки інколи в родині по дві, по три людини хворіють з родини раптом. Це, ну, тобто майже всі дорослі на різні форми раку. Здавалося б, що це? Це нерви, це стрес. Тому перше, що ви маєте зрозуміти, що слідкування за своїм емоційним станом, за вмінням стабілізувати себе емоційно, це емоційний такий, екологія емоційна, власна, це вкрай важливий елемент, це шлях до здоров'я. Друге, рак шийки матки, він насправді, я його називаю найбезглуздішим формою раку, якщо чесно. Я поясню чому. Він найлегше лікується. Він дуже повільно розвивається. І, в принципі, відслідкувати його можна дуже рано, якщо шукати. Але якщо ти його не шукаєш, ну, тобто це зараз, слава Богу, вітчизняна гінекологія проводить скринінги як обов'язкове дослідження. Але я, коли ходила до гінеколога на постійні обстеження, я не отримала, мені ніхто не пропонував навіть пройти скринінг. Мені розповідали про дисплазію і про ерозію, яку я безкінечно. Тобто в мене рак, я тепер розумію, був в початкових стадіях, бо ерозія шийки матки, такої хвороби не існує. Це вже рак. І коли вам лікар ставить ерозію шийки матки, треба прижечь, альо, срочно в онкологію. Бо це можна вилікувати. Так, що ви навіть не помітите різниці. Ну, тобто ви швидко цього... Тобто я розумію, що я півжиття, знаходячись в старій радянській гінекології в Криму, мала цю хворобу і просто навіть не знала про неї. Третє, про що ми знаємо про цю хворобу, що єдина причина, яка викликає цю форму раку, це не спадковість, це вірус папіломи людини. І запобіжником від цього вірусу, він дуже розповсюджений в наших широтах, так би мовити. Але щоб бути убезпеченим і не захворіти ним, потрібно зробити одне щеплення на життя. Одне. Дівчат треба прийти до лікарні і зробити щеплення своїй дочці до 11 років, своєму сину до 14. Одне щеплення, все. І ця дитина буде рости, жити статевим життям, і вона ніколи не захворіє цією хворобою. Ба більше, чоловіки є переносчиками цієї хвороби. Тобто вони теж не є невразливими до неї. Це небезпечно і для жінок, і для чоловіків. Одне щеплення. Тобі ніхто про це не говорить. Коли я дізналася про це, я була в такому шоці. Думаю, я би пішла і зробила. Я люблю робити всякі такі речі на упередження, чому ні, про всяк випадок. І купа людей, і коли я сказала своїй невістці потім, вона каже, Боже, а чого ми не знали? Ну, тобто, ми не знаємо, нам про це не говорять. Ну, да, це... І от в цьому суть, що більшість людей, які доходять до вже таких серйозних форм і смерті, цього могло би не бути. От в цьому безглуздість цієї історії. І це те, на що варто було б спрямувати свої зусилля. Цілком можливо, що, ну, на мій погляд, і, до речі, застосувати силу держави. Я вважаю, що питання щеплення – це не питання вибору батьків. Це теж питання права, фундаментальне. Чи є дитина власністю своїх батьків? Ну, напевно, ні. Ми говоримо про те, що навіть республіканська ідеологія в Сполучених Штатах, яка там аборти, не аборти, в чому суть? Вони говорять про те, що дитина, яка ще не народилася, але вона вже є
окремою людиною, яка має свої права. Батьки не є власниками дитини. Вони не можуть наражати дитину на небезпеки, продавати її, бити її, вбивати її. І от питання, щеплення необхідні від того чи сього, це право батьків? Чи це дитина як окрема особистість? Вона може вирости і не робити собі більше щеплення. Коли вона досягне дорослого віку, вона може більше ніколи не робити щеплення від грипу, від там чумки і стовбняка. Окей, вона доросла людина. Але поки вона дитина. Я належу тут до консерваторів, таких класичних, де я вважаю, що ми як суспільство, як держава маємо робити обов'язкові щеплення дітям при народженні. Вони не можуть бути в школах, тобто просто змушувати батьків, це не їх. Емоційний стан тут яку роль відіграє? Бо я читала ваш пост з того періоду, і у вас взагалі не було відчаю. Чи допомогло вам це? В мене ні, тому що я розумію, в чому причина. Очевидно, що для мене стало очевидно, чому ця хвороба так розвинулася і чому я випустила з уваги. Очевидно, що це окупація Криму, переселенство. І в мене був заарештований син в Криму, він потрапив в в'язницю. І от коли це відбулося, я дуже сильно набрала вагу. Буквально за півроку я, не змінюючи режиму харчування, я потовстішала на 30 кіло. От в мене була оцей такий, і це було так дивно, я не могла зрозуміти, в чому суть. І потім вже згодом я зрозуміла, що я просто впустила, тут немає гінеколога, тут цього не було, поки ти по знятих квартирах. Тобто я впустила, і цей стан, він викликав мене. І я розумію, як я це проживала. Тобто я не була в відчаї через ситуацію з сином, через ситуацію з втратою майном і всім прочим. Але десь глибині мене це відбувалося. Тому, коли ти бачиш, що ти набираєш вагу, що ти перестав спати, ти не нервуєш, ти не ходиш в тривозі, але просто ти спиш менше. Чи все гаразд з вашим сином? Ні, зараз все добре, він вже виїхав з Криму і воює зараз в ЗСУ. Що теж викликає велику істерику окупантів. Тобто, це інша історія. Але я про те, що ви можете помітити в собі, навіть якщо ви не нервуєте, і вам здається, що ви зберігаєте спокій, зверніть увагу, ти втрачаєш жагу до життя. Ти зациклюєшся на певних моментах і ти відкреслюєш від себе все інше. Наприклад, раніше ти любив подорожувати, малювати, читати книжки, а зараз ти відкриваєш книжку, читаєш сторінку, відкладаєш і йдеш чимось займатися. Ти постійно працюєш, ти погано спиш. Тобто помітьте це в собі. Цілком можливо, що стрес ви проживаєте глибоко. А коли ви проживаєте його глибоко, якщо б ви істерили, сиділи, плакали, то насправді у вас більше шансів виплеснути ці емоції назовні. А якщо ви проживаєте його глибоко в собі, ви тримаєтесь, то цілком можливо, що ваше тіло дасть збій. От я якраз належу до тих людей, які під час небезпеки, під час цього кризи зовнішньої концентруються і дуже структуровані, дуже спокійні. Але всередині організм не витримує. Я вам дуже дякую за те, що ви поділились цим досвідом. Дякую, що ви закликали людей, жінок перевірятися, обов'язково піклуватися про своє здоров'я. Для мене це дуже цінно. Те, що ви сьогодні розказали, те, що ви були відкриті, щирі, і я це дуже ціную. Дякую вам. Закінчуємо ми зазвичай останнє моє питання. Ваше місто сили в Криму. Куди ви поїдете одразу, як станеться деокупація? Знаєте, це цікаве питання, це важливе питання. Я була нещодавно на відкритті Кримських студій в Києво-Могилянці. І там вийшов один з викладачів, і він сказав, що уявіть собі, Крим звільнений, ви в Криму, куди ви підете? Я злякалася, тому що я розумію, що в мене там нічого не залишилося, батьки вже померли, поховані. Перше, куди я піду, точно не на їх могили. І я зрозуміла, що я піду на Лінзу, на мис Іллі. Це для мене якесь магічне місце. Є мис Іллі в Феодосії, трошки за Феодосією. Там, він неймовірний, коли там такий схил, ти стаєш там маяк,
потім ти маєш спуститися такою тропкою вниз до узбережжя, там камінне узбережжя, там немає нікого, то ти спробуй десь стань, там ще й на машині туди не доїдеш, бо треба дертися вниз по дуже такій стежці. Сама ця гора, по якій ти йдеш, вона це глина, така червона кримська глина. З неї б'ють оці джерела, оцієї прям там сіроводородної оцієї води, оцієї кримської такої, вона концентрована. Тобто ти бачиш прям концентрацію кримського цього. Навколо це поле, висушене, ковиль, полинь, ці запахи, це сіра, ці струмочки, навколо яких, от ти все це бачиш. І ти спускаєшся до моря, а там не галька пляж, а одна величезна галька, розміром, ну, може, там 100 метрів на 500. Лінза. Оце сіра, як галька, яку ми пам'ятаємо на пляжах в Ялті, але вона одна. Це отака. І на ній, по ній ти ходиш. Це щось таке. І ти розумієш, що так виглядав світ до початку часів. До того, як в ньому з'явилися люди, росіяни, російські культури. Він був такий завжди. Перед тобою море, перед тобою ці запахи. Отака, така першозданність. І він буде такий, коли тебе не буде. Оце має. І тому я буду там. Щиро вам цього бажаю. Дякую, дуже дякую. Дякую вам.